Люся. Ви типу говорите по телефону, а я підслуховую, то так виходить. Але... Так. Що тобі скажу, Оксана? Що було по-різному насправді. Насправді досліджував, бо дуже багато ходило власне нюансів, чи самої Гуцулки Ксенії канонічної пісні, чи Барнич автор, чи не Барнич. Я, чесно кажучи, би не хотів зараз вдаватися в ці подробиці. Дуже багато і правди мені розказав Людомир Філоненко. Це, власне, він такий берегун, який зараз він, клечу, чесно, не пам'ятаю, хто він, чи професор, він Дрогобицького університету чи інституту. Він, власне, володіє всією спадщиною і зробив все можливе і неможливе, щоб, власне, звідти зі штат спадщину Барнича сюди передали. І він однозначно каже, що це Барнич. І тому потім було багато спекуляцій, власне, через те, що Барнич був за кордоном, тому і приписали іншому композитору. Що стосується самої Гуцулки Ксенії оперети, та дуже багато ми читали, досліджували, і це ще було декілька років тому, бо я дуже давно її хотів ставити, але все якось не виходило, не вийшло і так далі. Ну, зараз вже зрозуміло вийшло. Ще далі говорити в мікрофон? Уже ставте трубку. Отак буде дивно виглядати. То я або підслуховую, або ви мені розказуєте. Не зрозуміло. Така режисерська задумка. У вас дуже багато режисерських таких відхилень, так, від класичної оперети. Дуже багато. Ну, ми, власне, намагалися вийти і зробити, що це не оперета, а це мюзикл. Тобто зробити її більш сучасною, осучаснити. Ну, що з цього вийшло судити глядачам? Те, що це хід, це вже зрозуміло. Це, тобто я не хочу казати, яка попередня була скільки років тому, отак, що хітово продаються квитки і такі приповнені зали, коли ми вже даємо однозначно тільки на ці доставні квитки, запрошення і так далі. Є декілька тут, звичайно, формул успіху. Звичайно, що назва Гуцулка Ксенія, це всіх вона хітова пісня, це вже притягує. Але насправді, і вже хто побував на цій виставі, музика Барнича, це направду вона дуже легка, вона хітова. Його недаремно тоді в 30-ті роки називали українським лігаром. Лігар – це був композитор тоді в Європі, який був одним з найпопулярніших, коли його пісні були шлягерами, його музика була лунала скрізь. Зрозуміло, так як, на жаль, тоді українська нація, титульна нація, не мала своєї держави, тому і не міг Барнич бути таким популярним. Хоча навіть та ж Гуцулка Ксенія пісня і ті твори, коли тоді були, вони теж моментально робляться хітами. Ну, талановитий такий чоловік був. Тому це є першим джерелом успіху. А тепер я зайду в будку. Давай. Про Барнича ви так багато всякого розказали. Він перший диригент Станіславівського театру? Так, в 39-му році, коли був заснований, це перший диригент нашого театру. Уявляєш собі? Ні. Тому це така, для мене, розумієш, я вірю в символи, вірю в знаки, а взагалі вважаю, що потрібно бути дуже вдячним. І це для мене ще акт вдячності для першого диригента театру, який дав мені силу, який дав мені успіх як актора, який як режисеру дав мені землю, основу, як керівникові. Тобто, ну, я ціную ці речі. Ну, я розумію, що це десь, ну, він абсолютно був такий, в хорошому розумінні, ненормальний чоловік. Якось? Ну, ти відчуваєш, що ти... Я насправді вважаю його дуже крутим. Ну, це ж талант. І писати вірші, і музику, і історії придумувати. І це докупи складати. Я розумію, що в нього було, можливо, мало часу, так як у мене, бо є оці вже саме клавір, як він то, його рукопис, як він то вже, видно, теж дописував до кінця стрілочками сюди, щоб докупи скласти. Ну, але я кажу, думаю, ну, я відчуваю його дуже. Насправді його відчуваю, і тут близький він мені, насправді. Бо, бачу, кажу, із нашого регіону, вчився у Львові, як я в тому ж самому консерваторії, ми прийняли тоді в інституті, і працював тут, ну, багато співпадінь і хороших. Тому, бачиш, слава Богу, що вийшло все. Дуже багато не вірили, було багато скептиків.
щодо потрібності чи успіху цієї роботи тут. Я сам деколи сумнівався десь на якомусь етапі, що десь, можливо, там драматургія не така вже і сильна, і так далі. Але це, бачиш, але в глибині душі я вірю, що це потрібно. І зараз ми переконані, тішуся, що такий успіх, аншлаги і так далі. А театр же ж музично-драматичний. Люди скучили саме за музикою в театрі. Так, звичайно, що взагалі видно скучно. Ну, та скучили. Я сам люблю таке щось легкого, але разом з тим і своєго, і ще комедійного. І я кажу тобі, ще для себе теж для мене величезний такий плюс. І плюсик ставлю собі, що люди регочуться, вмирають. Не нам скуні, який теж потрібен. Знаєш, але знову, що це рекуні. А з нашого українського матеріалу не менше сміються, хлопають на кожному кроці і щасливі виходять, і співають українські пісні. Це все наш матеріал і наш гумор. Коли вони бачать себе. А ви бачили в фіналі зал разом співав Гуцулку Ксеню? Я не бачу, бо я виходжу одягати гумор, ви переодягалися. В фіналі завжди цього люди, не бачу. А я так дивлюся по залу, а люди співають Гуцулку Ксеню. Так, це потім фантастика. Виходять, співають, та, тішиться. Ну, слава Богу. То що, ми поїдемо в Косів? Я хочу це зробити. Так, я думаю, що треба поїхати десь на природі, продумати. Звичайно, завжди я воюю теж з погодніми умовами, бо це ризик. Але я думаю, що це потрібно десь зробити красиво, круто. Ну, якби ми маємо щось зробити. Робити те, що мало бути і не відбулося. Олексій! А добре, що Сергій? Наші самі! Це дружба була! Дружба, ну як? Це дружба була! Так, та брат! А ми на возі їхали співати! Я пам'ятаю, а як у Мике співав? Я хочу сама співати! Давай, давай! Влюбилися? Влюбилася! А хто в нього не влюбиться в такого? А ви його знали досі? Та ми в кіно знімалися. Та ви що? В якому? Питають мене, що я там грала роль. Я кажу, любовницю цього довбуша. Зайшла в кадр, любовницю. Модно. А ми пізнали його. А ви кого грали? Ми грали, ми співали. Так. Гвалтували, як довго, що вбивали поляки, ми так гвалтували на вулиці. Шкодували. Довго, що вбивали. Але я спас всіх. Раптом прийшов я і всіх спас. Гори вільні, все. Все, пішки, папа. Будьте чемні, йдемо в любов. А ви прийшли в 10-й годині дивитися на нас, бо я вас запам'ятав. Як свої стихії? Як сир в маслі, так? А, певно. Довкола стільки рідних, закоханих людей. Це всюди, не тільки Верховиці. Куди не приїдете? Ми ніколи не грали на стадіоні. Наш театр ніколи не ступав на стадіоні. Ви доросли до цього моменту. Ти розумієш, якби ми розбирали стадіони. Верховині, правда, але... Але стадіони. Ні, це дуже почесно. Це дуже класний досвід, тому що це величезний об'єм. Це зовсім інший простір, зовсім інша... манера гри, зовсім інша... Ну, взагалі все зовсім інше. І це для кожного актора величезний досвід. І я тобі скажу, це дуже кайфово. Це перші гастролі, до речі, готовки. Це перший виїзд. Угу. Зразу в стадіон? Зразу. Ось він! Секс-символ! Метелики! Секс-символ! Людина-оркестр, людина-восьманіг, людина-еквілібрист в акторській майстерності, майстер перевтілення, майстер слова, людина, яка збиралася в стадіони, він, кроватка, мікрофон, Віктор Вітушинський! Метелики! Професор Метелики! Віктор Вітушинський! Я вас вітаю! З чим? Та з директорством! А, дякую! Я вже забув! Що, ви навіть не сумнівалися? Ні, почув. Певний сон на собі. Це може бути. Так. То ні, в 10-й тільки початок увечері. Чи можете доїхати? Я вас вітаю за друження. Як справи? Покажіть. Мене нігті не гарні. Нігті не гарні. Боже, які страшні. Дякуємо. Перша вистава в статусі такого? Дякую вам. Так, перша вистава. Ого. Думаю, що ми будемо ще більш позитивніші на сцені через це. Так, це точно. Отже, ідемо готувати. Удачі. Я вже бежу. Я йду поїм. Добре. А що такий скромний? Я сонний. Чому ти сонний? А я повечеряв і приліг на 15 хвилин. Знаєш, що буває? Ляжеш такий, відкриваєш очі, такий, якби наступний день. Такий, оп. Поїв, себе набрався. То вже в тебе третій день. Що ти п'єш таке смачне? Винішко, хочеш запити? Ти просто понюхати. Ні, я не п'ю. Закарпатське.
Взагалі нічого? Ну, до роботи. Після. Ой, Оксана, добрий вечір. Я тебе вітаю з народженням. І знову народження. Як відчуття? Як тобі грати зараз? Треба. А не хочеться? Хочеться до Франківська? Ну, немає виходу. Немає виходу, це так приречено. Та відіграємо. Відіграємо? Ну. Я вже в декреті. Серйозно? Що робити? А він за нами, знаєш, тобі не важко? Ну, а що там важко? Вийти на сцену, поговорити два слова і піти. То ж не тройку тобі відіграти. То не тройку відіграти, де треба емоції, тиснешся, силуєш саму себе. Ну, ти гвоздяка, сама гвоздяка цієї вистави. Але ж я так ніжно то все говорю, хіба не чули ви? І на розслабоні ляпнула і все. Але всі тебе цитують. Ніхто не цитує Гуцулку Ксеню. Ну, бо її складно зацитувати. Так. Що робити? Інколи так буває. Він до речі, ти не чекала, що такий буде успіх цієї ролі? Ні, зовсім. Ну, я не думала, що буде такий ажіотаж. Іменно на ті фрази, які ми там попридумували деякі, деякі дописала сама. Розіграли це все, ну не знаю, просто людям полюбила. Видно, вони заскучали. Ціла Гуцулка Ксенія, вона йде така більш європейська та переробина на сучасний рад. А Гуцули залишилися гуцулами, видно, людям цього і не вистачало. От і все. А де ти набралася такого? Я не набрала. В останню неділю я нахапалася, передивилася в інтернеті всі ролики, які були з бабками, дітками, з гуцульськими співанками і так далі. Якось в останніх прогонах з Пашою ми і з Юрою у мене народився цей діалект такий. Ну, він не зовсім гуцульський, я б так сказала, правда? Ну, такий, Галичина. Такий. Ну, але що маємо, то маємо. Бо я тільки що приїхала сюди, то зі мною вже так місцеві поговорили. Так я за що говорю? Я прийшла в магазин і так прислухаюся, думаю, як ж тут говорити треба? Думаю, ого. Так, дійсно, ти їх не передіалектиш. Така важка мова, що страшне. Смешно, дай вкусити. Поки дійдеш сюди, то всі покусають, покусають. Я не хочу. Палочку. Пішли на полонинку, так гарно лягли, чуть не заснули, подивились на зорі, так аж до ранку. Атмосфера класна, це ж море. Певно. Моща. Сьогодні, коли на репетиції було, ну, в мене так мурашки бігали, коли почалася Гуцулка Ксенія, коли співали. Це ж вийти на сцену, подивись, який простір, це взагалі. А можна? Ну, хіба просто. Я з вами якось вийду. Тут дуже цікаво. Мені подобається. Коли починаєте? Ну, орієнтуємося за пів годинки, 35 хвилин початок. До чого ви перенесли? Бо я летіла на 8 годину з зломлячи голову. От зараз маємо пів десятої, грубо говоря. Мали почати в 8. Так. Самі бачите, ще світлий день. А лазери і дим ніякого ефекту не дадуть. Чисто, щоб було ефектно, класно. Та заслужений артист Івано-Франківського національного. Хто його не знає? Тільки через те, що лазери, не буде того ефекту лазеру. Але ж вистава довга. Якщо ви починаєте в 10-й, до першої ночі. Порушення закону. Порушення закону, так. А тут ще звук так розноситься. Це вам не місто? Тут по горах так звук летить, так? Ще ніхто не буде спати. Фестиваль раз в рік відбувається. Так що, я думаю, можна не поспати 3 дні в рік. Так і про Порто-Франко говорили. Ой! Гадуйку мій гіркий з Америки? Yes. Yes. Oh, мій гад! А я знаю, пане. Я знаю, ви певне то ті пане, що приїхали сюди женитися, ні? Знайдь то качка копне! Ти звідки знаєш? О, як Марічка знає то-то, то знаю все село, всі ґрунтя, все знає село. Що не знаєте? Як то Марічка знає, а я... Так ти, значить, Марічка? Йо. А ви відки знаєте? Ми, американці, все знаємо. А я? Чест. Ой, скажи мені цю фразу, цю геніальну фразу, ну цю твою саму козирну, яку всі цитують. А я? Вже таку взяла та й села. Я там знаю, що вони цитують. Ти що, не бачила в мережі? Ні-ні-ні, бер-бер-бер може. Так. А я? Вже такий. Так що мене табориком засадили у бебихі, що на сіпреч каже. Тішить мене, Мирося? Як почнеться,
Ззаду сцену. Господи Боже, зійшли на нас своє благословення і дай звершити святу Твою волю в цьому мюзиклі, цій справі поставлені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не Бог благословить вас, Господи, благословить. Боже, помогти я з вами. І всіх прошу кривривню до церкви. Будь ласка. Думала кудрями. Ну, тепер доведеться. Чимось іншим. Ні. То я зараз під шапку все одно. Хто в тебе сьогодні Семен? В мене мій Семен Андрій Мельник, як завжди. Ми з ним а, дійсно, граємо. Тож. Угу. Я думала, що міняється все ж таки. Смішний капелюх, звісно. Сідай, Вєн. Вєн, ти щось накупили. Давайте, знаєте, що грубше робили. Чого ти це знімаєш? Просто! Лєра, мені казали, що в тебе пропав голос. Так, дуже сильно захворіла, я до сих пір ще до кінця не відновилася, захворіла, просто десь простудилась. І, взагалі, говорила, ледь говорила, коротше. Я вчора да, вам всім тут співає. І як? Вболівання є? Є. Так, тому що тут зовсім інші майданчики. І хвилюєшся, і цікаво. Я хто страшенно мило все те. Всі гори не соселяться. Але це те, що ти хотіла. Пам'ятаєш, ми про це говорили? Але я ж їздила тоді в Карпати. Ми говорили, що я якраз теж читала. То я сьогодні буду мати безпосередню нагоду прочитати навіть зі сцени. Ой, дуже цікаво. В Гуньках спекотно? Куди? Ти не прозуваєшся? Холодно. В плечах виглядає спекотно. Так сквозить. Зарядилась вже це. Чий мікрофон? Ти сам забрав. Що? Заряджаємося. А як заряджаєтеся? Ну, так і заряджаємося. 7-8. Ви навіть по нотах співаєте. Вибачте, будь ласка. Я тільки по нотах. Тож так на сценах? Отак? Це Портофранко. Це, до речі, час, коли Портофранко, от сьогодні воно рік тому назад почалося. Це розкішно. Ми це любимо. Ми це дуже любимо. І цінуємо. Неймовірно. І слова, щоб не забути, так? Ні, та ні, мене, я вам так слухаю. Я все знаю на пам'ять. Звідки така феноменальна пам'ять? З руками приходить. До першої ночі. Фантастика. Ми
фантастична шалена. Так і буде бути. Так має бути. Все чітко. Да. А що ви це не відбувало? Чи приїдете ви не добрий вечір. Добрий вечір. Що Марець? Хіба що тут? Я сам зараз заряджу, лише почуваю. Хор, оркестр, хор. Будичка падає. Ми теж не знаємо. Хвилина 45. Поставка 20 секунд пішла. Хвилина 45. Давай, спок. Oh!
ночі, я думав, що я не вийду, але яка вже година ночі? Теж, ні уроку надалі би більше. В нас у Франківську пішло 12 вистав і 12 аншлагів. Уявляєте собі, ну це такий великий театр. І знову аншлаг, дякувати вам. Планувалася вистава у Косові. Але на той час польська поліція, бо вже з горів почали сходитися люди і хотіли дивитися на це. І заборонили. Барніч був мудрий чоловік, зметикував і перенесли. І тоді відбулося в серпні, в Делятині, прем'єра «Під відкритим небом». Знову Гусок Арсеній «Під відкритим небом». Але ще забули сказати, друзі, у нас сьогодні величезне свято в нашій родині. Бо то, що у нашого Павла сьогодні донечка родилася! Виїхавши в Карпати і зігравши його на натурі посеред гір у Верховині, вони дали свою останню виставу у стінах рідного театру і прощаються з Гуцулкою Ксенією до наступного сезону, 81-го. Прощаємося і ми з театром. Не без сліз, але зрештою іноді він відчинятиметься для гастролей, для концертів, для різноманітних подій, які тут відбуватимуться. Тож,